Канал ВО. Прості рецепти. Всім доброго дня. Сьогодні я приготую смачний салат з курячої печінки. Починай готувати. Курячу печінку я відварила в гарячій підсоленій воді до готовності. Також додала лаврові листочки, горошини перців та цибулину. Потім печінка охолонула і я її натерла на великій терці. Морку я натерла на крупній терці, а цибулю нарізала півкільцями і обсмажила овочі на невеликій кількості олії до готовності. Дала засмажці повністю охолонути. Мариновані огірки натерла на великій терці та переклала в сито, щоб прибрати зайву рідину. Варені яйця я натерла на великій терці. Формую салат. Спочатку роблю сіточку з майонезу. Викладаю половину курячої печінки. Посипаю меленим чорним перцем. А далі сітка з майонезу. Слідуючий шар салату – половина смажених овочів. Потім йде половина маринованих огірків та далі роблю сітку з майонезу. Викладаю половину варених яєць, підсолюю їх і роблю майонезну сітку. Повторюю шари салату. Ставлю салат в холодильник на 1-2 години. Перед подачею зверху його можна посипати тертими вареними жовтками або тертим твердим сиром. Салат з курячої печінки надзвичайно смачний, але попри це легкий у приготуванні. Особливість салату полягає в гармонійному поєднанні інгредієнтів. Куряча печінка – головна в ньому. Вона ароматна, ніжна та приємна на смак. Мариновані огірки та смажені овочі надають соковитості та яскравого смаку страві. Салат підійде на кожен день, так і на святковий стіл. Готуйте та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!